1969 році, місто Рівне. Проживаю в Рівному, одружений. Маю сина, 22 роки, Вадим. В міліцію прийшов у 1991 році, після служби в Збройних силах. Почав службу з старшого сержанта, з патрульно-постової служби, міського відділу, міста Рівне. Через деякий час прийшов на службу карний розшук. Оперуповноваженим, помічником спочатку, потім оперуповноваженим також міста Рівне. Працював там до 94-го року. В 94-му році запросили мене в управління по боротьбі з організованою злочинністю. Прийшов спочатку помічником, потім оперуповноваженим, старшим оперуповноваженим, служив 10 років в обозі до 2004 року. У 2004 році служив, поїхав на Волинь, був заступником начальника карного розшуку міста Луцька десь півроку. Після помаранчевої революції вернувся в Рівне на посаду старшим оперуповноваженим відділу внутрішньої безпеки в Рівненській області, де працював до 2010 року. Працював спочатку старшим оперуповноваженим, потім призначили мене начальником у 2006 році. І в 2010 я звільнився на пенсію з посади начальника відділу внутрішньої безпеки Рівненської області. Тоді, коли прийшла влада Януковича, я повністю помінялися тоді керівництво МВС, УМВС. Я зрозумів, що не зможу працювати з цими людьми, хто на той час керував МВС. І сам вирішив звільнитися на пенсію. Так, у мене була вже вислуга по рокам. Звільнився на пенсію. Після звільнення на пенсію, через декілька місяців, просто я пішов працювати на приватну фірму «Північцентр», яка знаходиться у нас в Рівному, Соборної, 420. На посаду також начальника Служби безпеки. До цього часу працюю на цій фірмі.